Величезну партію кокаїну напередодні вилучили у порту Південний під Одесою. Вантаж із Еквадору. Яку саме кількість південноамериканського сніжку виявили правоохоронці та інші деталі операції, розкаже Андрій Анастасов. Кокаїн переправляли з Еквадору до Західної Європи. Про поставку українські правоохоронці дізналися від міжнародних партнерів. Вантаж затримали, коли судно прибуло у порт Південний. Брикети з порошком були замасковані у контейнері з бананами. Загалом вилучено 257 кілограмів кокаїну. Для України це рекордна кількість за останні 7 років. З 2010 років такі об'єми наркотичних засобів не виявлялися. Ціна на чорному ринку такого товару складає понад 51 мільйон доларів. До операції залучили СБУ, прокуратуру, поліцію, митників та прикордонників. Сьогодні вони продемонстрували вилучений вантаж. На усіх брикетах зображення собак та носорогів. Спецмаркування серед наркозлочинців. Що означає ці фотографії? Це є позначкою многих наркосиндикатів, які свідчать про одне, що це чистий кокаїн. Чи є підозрювані у справі, силовики не розголошують. Триває досудове розслідування. Єдине, що кажуть, у даному випадку наркокартель використовував розповсюджену схему під умовною назвою «Від дверей до дверей». Ті, кому доручено закласти його, вони відкривають контейнер, закладують і скидують інформацію тому, хто повинен його ізвлечь оттуда. Це може бути або на судні, і потім перекидка в морі, це може бути в порту після прибуття ще до митного оформлення. Винним загрожує до 12 років позбавлення волі, а 250 кілограмів кокаїну згодом знищать. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.